з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Стріляють по мирному населенню, зганяючи злість через поразки на полі бою. У Нікополі знайшли вражаючі елементи та залишки боєприпасів, які використовують для якнайбільшого ураження живої сили противника. Плюс 14. На передову до захисників поїхала чергова партія вантажівок підвищеної прохідності. Загалом місто, благодійники та волонтери передали військовим майже 600 автівок. Офіцер повітряного командування «Схід» – найсильніша людина планети. Віталій Герасимов став переможцем міжнародних змагань «Арнольд Стронгмен Чемпіон». Про це та інше більш детально. Десь о 17-й годині окупанти знову завдали ракетного удару по Криворізькому району. Постраждалих немає, наразі з'ясовують наслідки атаки. Водночас по обіді в Кам'янському районі Дніпропетровщини військові повітряного командування «Схід» збили черговий російський безпілотник. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ворог продовжує випробовувати нас сиренами та масованими обстрілами прикордонних територій. Цілять по мирному населенню, зганяючи злість через поразки на полі бою. Гатять з важкої артилерії і градів. Сьогодні в день обстріляли Зеленодольську громаду. Поранення отримала 58-річна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Наразі вона у лікарні, медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Катівні та безіменні могили, зруйновані вщент будинки, понівечені земля та дерева. Так зараз виглядає звільнений від окупантів Ізюм. 7 місяців тому у місті вирувало життя, тепер воно мертве. Про життя Ізюма зараз з перших вуст у прес-центрі відкритого розповів волонтер Євген Тузов. Він поїхав до деокупованого міста на другий день після звільнення. Відвіз їжу, засоби гігієни та поспілкувався з жителями. Вони розповіли, що декілька місяців жили без води, світла і газу. Їжу готували просто посеред двору на вогнищі, яке розпалювали рештками зруйнованих будинків. Війна торкнулася кожної сім'ї і кожної оселі. В очах усіх місцевих жах від пережитого. Ізюм зазнав майже 500 авіаударів і, за даними міської влади, під час окупації загинуло більш як 1000 жителів. Багато вбитих закопані на цвинтарі у лісі на околиці. А ті, котрим пощастило вижити, потребують допомоги. Серед першочергових потреб – ліки, продукти, засоби гігієни, будівельні матеріали для відновлення будинків. Задонатити можна на карту волонтера. Вона зараз на ваших екранах. Будинки понівечені. Ти їдеш по дорозі, ти бачиш, що на узбіччі багато полишеної техніки російської. Десь їх вбиті тіла. Лежать дуже багато якихось там боєприпасів, там фрагментів снарядів. Ну, видно, що там точилися бої. Вони першими приходять людям на допомогу, ризикують своїм, але рятують життя іншим. Вони – наші герої без зброї. Цими вихідними своє професійне свято відзначили рятувальники. У Кам'янському їх привітало керівництво міста та району, а також начальник ДСНС області. Що про роботу у війну кажуть ДСНСники і як пройшла зустріч, знають наші журналісти. Вони борються із стихіями та рятують людей. А від 24 лютого до вже звичних для них викликів на кшталт пожеж, пригод на воді чи аварій додалося ще й усунення наслідків ворожих обстрілів. Це калібри, це ескандери. Я вже не кажу про гради, урагани, торнадо, які щодня обстрілюються. Нікополь, Марганець, Синельниковський район, Криворіжжя. Дуже тяжка ситуація. Але ми вистоїмо, ворог буде переможений. Перемога буде за нами. І дякую всім вам. Дякую за те, що ви виконуєте цю таку важку роботу. Але про свою роботу рятувальники кажуть скромно та без пафосу. Ось, наприклад, Володимир Ярема. Чоловік вважає, що героєм зараз можна назвати кожного, хто підтримує рідну країну у її боротьбі з агресором. У нас на фасаді і по всьому території району, всієї області, є такий борт, на якому написано «Герої без зброї». Зараз в суспільстві
шануються усі герої, усі, хто зранку і до вечора захищає нашу державу на своєму місці. Серед них є і наша професія. Привітали з професійним святом рятувальників керівництво міста та району. Надзвичайникам вручили нагороди, подяки та нагрудні знаки за мужність та честь. Я хочу вас запевнити про те, що вже було озвучено, що територіальні громади Кам'янського району, де знаходяться ваші підрозділи, будуть і в подальшому перейматися матеріально-технічним забезпеченням по можливості, по фінансуванню. Хочу подякувати вам за вашу дуже важливу, але дуже небезпечну роботу, за те, що тримаєте свій фронт, за те, що завдяки вам у нас спокій в нашому місті Кам'янське. Дякуємо за все, що ви робите. І бажаю нам усім найскорішої перемоги, щоб ви обов'язково поверталися домой живими та неушкодженими. Загалом цьогоріч, попри фінансові труднощі, місто традиційно виділило рятувальникам 500 000 гривень на зміцнення матеріально-технічної бази та придбання амуніції й обладнання. Аліна Шевченко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині цінний вантаж з-за кордону отримала Павлоградська лікарня. З Німеччини до нашої області прибуло коштовне медобладнання. Воно вже у рентген-кабінеті і незабаром стане в нагоді лікарям. Ми зробили лист, і наша лікарня взяла участь у тендері. Ну, там було понад 50 лікарень приймали участь у цьому тендері, і ми цей тендер виграли. До нас привезли рентгенівську мобільну установку з наявністю CDOGI. Це дуже потрібно для нас, ну, установка. Це обладнання допомагає лікарю, хірургу, травматологу під час операції безпосередньо бачити уламки, безпосередньо бачити ті маніпуляції, які вони проводять на кістках та в порожнинах тіла. І завдяки цьому швидкість оперативного лікування та його качество, тобто, набагато зростає. А ще до Павлограду привезли 20 тонн гуманітарки. Вона з Польщі. У пакунках – продукти харчування, засоби гігієни, ліки. Все це поїде захисникам на передову. Гуманітарка, в основному, зараз ми беремо термобільйо, і каремати, те, що потрібно хлопцям, ліки, противовоспалительне таке. Ну і, само собою, що їжа. Прийшли зараз сонячні батареї бійцям, тому що генераторний завжди він вигідний там, тому що шум видає і все прочее. А сонячна батарея для зарядки – це найоптимальний варіант. Ми привезли 20 сонячних батарей зараз. А Дніпро передало захисникам на передову ще 14 вантажівок підвищеної прохідності. Ці автівки коштом міського бюджету і приватних благодійників придбали на військових базах Франції. Повнопривідні машини мають економічний дизельний двигун та можуть перевозити понад 2 тонни вантажу. У кабінах – великий люк та світломаскування. Всередині кузова є лавки-трансформери, аби розмістити людей. Ще одна важлива технічна характеристика – бортові редуктори. Вони дозволяють регулювати відстань від землі до дна авто. Вже бачите, яка погода, тому бійцям дуже потрібно і підвозити і боєприпаси, і харчі, тому це дуже важливо для нашої справи. Вантажівки – це те, що зараз дуже потрібно нашим Збройним силам. І якщо ви можете подивитися, то ці вантажівки – це такі вантажівки, які використовуватися можуть у будь-яких умовах. І в тому числі, якщо немає асфальтових шляхів, це вантажівки 4×4 і для транспортування як боєприпасів, так і особового складу. І я вам скажу, що у нас стоїть черга. Військові дуже-дуже просять ці вантажівки до своїх потреб, і тому ми і надалі будемо продовжувати їх придбати. Загалом, з початку війни Дніпро передало на фронт майже 600 вантажівок та позашляховиків. Мер міста закликав дніпрян приєднуватися до збору коштів на автівки для ЗСУ. Продовжує збір коштів для українських військових і спортивна спільнота Дніпра. У місті пройшов черговий легкоатлетичний забіг «Разом до перемоги». Він – частина проєкту на підтримку ЗСУ «Спортнаступ». До заходу долучилися більш ніж 300 учасників. На маршрут вийшли як дніпровські легкоатлети, так і спортсмени з Києва, Харкова, Одеси та інших міст. Учасники долали різні дистанції – марафон, півмарафон, а також 10,5 кілометрів. Переможцем марафону
важкого забігу став Вадим Сапа із Запоріжжя. Він подолав дистанцію за 2 години 38 секунд. Це моє, не персональне моє досягнення. В мене було 2:36, але в зв'язку з війною і станом в Україні важко було тренуватися. Я дякую Збройним силам України і всі, хто несуть службу в силових структурах, в ДСНС, за те, що вони дають нам змогу проводити такі змагання і працювати над собою заради країни. Це вже третій марафон проєкту «Спортнаступ». Благодійні внески та донати від учасників ще підраховують. Усі кошти спрямують до Фонду оборони країни. Стартові взноси, які будуть після забігу, будуть передані на потреби ЗСУ, на потреби військових, на закупівлю необхідного обладнання. Турецькі безпілотники з українськими двигунами. Компанія «Байкар» показала наземні випробування нового безпілотного літального апарата «Кізіл Елма», тобто «Червоне яблуко». Модель має 2 двоконтурні турбореактивні двигуни. Перший може розвивати швидкість, наближену до надзвукової, а другий – надзвукову. Для зльоту ударному безпілотнику досить мінімальної довжини смуги. Наприклад, він може стартувати з палуби легкого авіаносця. За словами технічного директора компанії-виробника, «Червоне яблуко» здатне до агресивного маневрування і володіє розвиненою системою штучного інтелекту. Перший політ запланований на 2023 рік. Save Pregnant – зберегти вагітну. Флешмоби на підтримку жінок-військовополонених, вивезених з заводу «Азовсталь», пройшли в Україні та світі. Про це повідомила Асоціація родин захисників «Азовсталі». Мирні акції відбулися у Львові, Києві, Тернополі, Луцьку, Рівному, Вараші, а також Канаді, Німеччині та Польщі. Зокрема, на флешмобі говорили про медикиню Мар'яну Мамонову, яка служила в Маріуполі. Жінка вагітна та має от-от народити, але рідні не мають жодної інформації про стан дівчини. Востаннє бачили її на відео з Оленівки. Організатори акції наголошували – у ворога у полоні багато таких жінок. Вони не мають нормальних умов, а також достатньо їжі та води. Причому більшість з них – не комбатанти, тобто не брали безпосередньої участі у бойових діях. Насамперед, це медики та кухарі. За нормами міжнародного гуманітарного права, їх повинні були передати державі, але ворог відмовляється. Загалом у полоні росіян зараз 520 жінок. Їх усіх вивезли з Азовсталі. Труна з Путіним під дверима норвезького парламенту. В Осло пройшла чергова акція на підтримку України. Учасники розмістили поблизу стортингу труну, розфарбовану під російський триколор. Всередині опудало з обличчям, що нагадує президента РФ. Руки у ляльки у крові та зв'язані, а на шиї – зашморг. Крім того, поряд встановили табличку. На ній напис «Put in ASAP». У вільному перекладі можна трактувати як «укласти якнайшвидше». Цим плакатом активісти дали зрозуміти, мріють, аби в домовині опинився сам російський диктатор. Зазначимо, українська діаспора у Норвегії чи не щодня проводить акції на підтримку своєї країни. Наприклад, нещодавно вулицями Осло проїхала машина з опудалом повішеного глави Кремля. А рок-гурт «Гоголь Бурдело» випустив альбом, присвячений війні в Україні. Він називається «Солідаритін» і складається з 13 треків. Серед них виділяється версія пісні «Forces of Victory». Вона записана разом із музикантом Сергієм Жаданом, гуртом «Казка» та вокалістом американського панк-рок-гурту «Bad Brains». За словами засновника гурту, українця Євгена Гудзя, восьмий альбом має об'єднувати людей доброї волі. А своїми піснями виконавці прагнуть подарувати світові повідомлення про людський потенціал та силу. Послухати новий альбом можна на цифрових платформах Apple Music, Spotify та YouTube Music. Зазначимо, поки нашу країну в її боротьбі проти окупантів підтримують по всій планеті, РФ стає немов прокаженою. Цивілізований світ поступово, але відкараскується від росіян. Руський мір стає невиїзним. Відсьогодні почала діяти заборона на в'їзд росіян до країн Балтії та Польщі. У бані – власники туристичних шенгенських віз. Прикордонники не пускатимуть також громадян РФ з Шенгеном третіх країн. Винятки для водіїв фур, дипломатів і людей, які перебувають
перетинатимуть кордони з сімейних і гуманітарних причин. Крім того, низка країн перестала продовжувати посвідки на проживання на своїх територіях та анулює дозволи на постійне місце проживання. Зокрема, до таких кроків вдалися Польща, Чехія, Латвія та Естонія. Водночас Швейцарія скасувала спрощену процедуру видачі віз росіянам. Два місяці арешту – це рішення ухвалив Красногвардійський районний суд Дніпра щодо зрадниці, яку затримали співробітники СБУ. Про це свідчать дані з Єдиного державного реєстру судових рішень. 62-річна жінка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі. Її підозрюють у передачі ворогу інформації про новітні українські розробки у воєнній сфері та стан реалізації держоборонних замовлень. За версією слідства, вона могла передавати країні-агресорці дані про українське оперативне тактичний ракетний комплекс «Сапсан», який мав стати потужною відповіддю російському «Іскандеру», та про зенітний ракетний комплекс «Кільчень». А поліцейські Дніпропетровщини викрили двох комуняк-пропагандистів. Одного прихильника СРСР затримали у Нікополі. 48-річний чоловік прийшов на місцевий ринок з червоним прапором та закликав встановити в Україні комуністичний режим. Іншого – фаната ковбаси по 2 рубля – виявили у Павлоградському районі. Чоловік поширював у соцмережах заборонену комуністичну та російську символіку. СБУ обшукала його житло і знайшла флешки з фотографіями комуністичних символів та комп'ютер, який він використовував у пропагандистській діяльності. Вилучені докази відправили на експертизу. За її результатами вирішуватимуть питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Максимальне покарання – до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Триває слідство. І для дітей, і для дорослих – виставки, творчі зустрічі та мистецькі коворкінги. Центр сучасної культури у Дніпрі оновив програму хабу та запрошує дніпрян та гостей міста. Про розклад заходів та на які цікавинки чекати – запитаємо в Андрія Палаша, директора Центру сучасної культури у Дніпрі. Добрий Вітаю, Андрій. Тож, спочатку розкажіть нашим глядачам про Центр сучасної культури, як він працював до війни і на чому сконцентрувався зараз. Да, до війни Центр сучасної культури працював як культурна інституція, яка була направлена на співпрацю з міжнародними організаціями, а також з роботою з місцевим контекстом. Ми робили великі фестивалі, виставки сучасного мистецтва, різні резиденції мистецькі, воркшопи для дітей, для підлітків, для дорослих. Тож у нас була і культурна велика програма, і освітня. Але з початком повномасштабної війни ми припинили спочатку нашу роботу, а вже з березня місяця ми почали працювати як освітній гуманітарний хаб для місцевих та для переселенців. Які події заплановані на найближчі тижні, місяці і що нового пропонуєте відвідувачам? Да, спочатку березня в рамках нашого хабу ми почали робити велику кількість освітніх заходів, в першу чергу, для місцевих та переселенців. І це були як програма від Артсвіту, від галереї сучасного мистецтва, де вони робили програму більше для дітей віком від 6 до 13 років. Також ми робили велику кількість музичних благодійних заходів. Тож ми продовжили робити цю програму, але з вересня місяця ми її розширили. І зараз у нас вже 8 напрямків в Центрі сучасної культури. Це і музична програма. Також разом з Довженко-центром ми розробили велику кінопрограму. Кожного тижня ми показуємо українське кіно і кіно світове, але з українськими субтитрами. Також запрошуємо режисерів, запрошуємо акторів, щоб після фільму ще подискутувати, обговорити фільм. Це дуже важливо для нас зараз. От. Також у нас є програма для дітей, у нас є програма для підлітків освітня, є дискусійна програма вже для дорослих, де можна проговорити якісь дуже важливі теми, ну, наприклад, деколонізацію культури української або трансформацію культурних інституцій під час війни. Розкажіть більш детально про програму для підлітків «Артсвіт дітям». Так, «Артсвіт дітям» – це програма, яку запустила галерея «Артсвіт», яка є резидентом Центру сучасної культури у Дніпрі. Вона почалася ще в березні місяці, а зараз на осінь вони її трошки змінили, покращили.
І вже буде три напрямки для різних вікових аудиторій. Буде програма окрема майстер-класів для дітей від 6 до 9, потім для дітей від 9 до 13, здається, і для дітей від 13 до 15. Ну, це програма освітня, дуже розвиваюча. Рекомендую всім батькам звернути увагу на цю програму, приводити своїх дітей, тому що в рамках цієї програми ви зможете, діти ваші зможуть, наприклад, навчитися робити мистецькі твори, робити колажі, познати ази театрального чи перформативного мистецтва. Тож це дуже цікаво, всіх запрошую. Як зареєструватися на заходи та чи є обмеження для відвідувачів? Ну, є тільки, якщо це, наприклад, дитячі заходи, то є тільки вікові обмеження. А якщо це, наприклад, музичні заходи або воркшопи для дорослих, то там вікових обмежень немає. Але є обмеження в кількості людей на захід, тому що у нас ми можемо приймати лімітовану кількість людей в наших приміщеннях. Вони не... наприклад, там до 100 осіб десь приблизно на кінопокази та музичні заходи. Тому є у нас реєстрація. Реєстрацію можна знайти на наших офіційних сторінках наших соціальних мереж. І ще важливо, що всі заходи в рамках тимчасового соціального хабу у нас зараз безкоштовні. Тож, нагадайте, які івенти заплановані саме на найближчі дні? А на цьому тижні у нас взагалі планується, наприклад, в середу у нас буде дискусійна програма, перший захід вже. В четвер буде кінопоказ з гостем-режисером якраз Сашко Протягом. Потім в п'ятницю у нас буде музичний івент, буде група «Тиск» з Харкова. Це хіп-хоп, тож якщо ви цікавитесь такою музикою, то запрошую всіх. І в суботу у нас якраз почнеться вже програма «Артсвіт дітям» дитяча. І буде воркшоп для дорослих. Вся детальна інформація, знову таки ж скажу ще раз, на наших соціальних мережах Центру сучасної культури у Дніпрі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Підписуйтесь і реєструйтеся на події, все безкоштовно і приходьте до нас. Дякую вам за ваші відповіді та за те, що продовжуєте тримати мистецький фронт. Дякую вам. А я нагадую, гостем студії «Новин відкритого» був Андрій Палаш, директор Центру сучасної культури у Дніпрі. Говорили про оновлену програму заходів. Нове ремесло днями опановували слухачі університету третього віку. Майстер-клас з грецької вишивки провела відома майстриня Олена Ласько. Їй вдалося евакуюватись і вивезти свої роботи з Донеччини. Після навчання рукоділлю учасники заходу ознайомились із творіннями пані Олени. У її витворах 40-річний досвід життя з греками. 40 років Олена Ласько прожила серед греків. За цей час майстрині вдалося заглибитися у їхню культуру та вивчити все про грецьку вишивку. Вона змогла вивести свої роботи вишивки. Олена Михайлівна Ласько, вона представниця греків Придніпров'я, і тому вона представляє свої роботи саме автентичні греків Придніпров'я. Ми врахували, що це буде цікаво для наших відвідувачів. Дивлячись на грецьку вишивку, каже майстриня, можна читати цілі історії. Кожен елемент на тканині – це своєрідний символ. Зачасту колір ниток обирається блакитних відтінків – моря, неба, а значить волі та свободи. Жінка в грецькій сім'ї була не дуже в почуті, але як вона брала з іголку або за верстат сідала, все. Вона могла сказати все, що вона думає. Минуле, оце звідси, минуле, сучасне і майбутнє. Кожна жінка вибирала собі сюжети такі, які подобалися їй. На майстер-клас завітало 15 учасників, хоч і навчались вишивці та були і співи. Дівчина вишивала, чорну і червону нитку брала. Для більшості це ремесло нове, та кожен старався якнайкраще зобразити на матерії свою історію. Мені дуже було цікаво. Я в дитинстві колись дуже давно вишивала. І сьогодні тут незвичайний такий захід. І ось Олена Михайлівна, вона нам розказала дуже інтересні такі незвичайні вишивки. Я про них не знала. Я вперше
столкнулася з грецькою вишивкою. Я вчилася петриківській розписі, рисувала. У мене батько, він був татарин. І він говорив: «Доню, треба все время вчитися. Скільки би ти не жила, ти повинна чомусь вчитися». І я оце вчусь. Вчитись ніколи не пізно. Чи то у 20, чи то у 60. Для людей поважного віку з цікавим дозвіллям допомагають в університеті третього віку. Щоб долучитись, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних перемог. Найсильніша людина планети – офіцер повітряного командування «Схід». 17-19 вересня в іспанській Севільї відбувся турнір «Арнольд Стронгмен Чемпіон». Це одні з найвідоміших змагань в світі серед стронгменів. Їх започаткував Арнольд Шварценеггер. Українська збірна була представлена 4 атлетами. Серед них був і майор Віталій Герасимов – офіцер повітряного командування «Схід». Після 5 виснажливих вправ військовослужбовець Збройних сил України вирвав перемогу і приніс Україні золоту медаль. А 18-річна дзюдоїстка дніпрянка Єлизавета Латвиненко завоювала перше місце на юніорському чемпіонаті Європи, що пройшов у Празі. Дівчина впевнено провела поєдинки у ваговій категорії до 78 кілограм, виборовши чисті перемоги у 4 сутичках. Найсильнішою в Європі спортсменка стала вже вдруге за кар'єру. Торік вона була чемпіонкою Європи серед кадетів. А нещодавно дзюдоїстка виграла ще й Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Загалом збірна України на європейській юніорській першості з дзюдо виграла 4 нагороди – золото, срібло та 2 бронзи. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна!